Иди отсюда! Это у меня трагедия. Вот в чем дело. Мешканці 14-го будинку на вулиці Антонова в глибокому шоці. В їхньому домі кілька днів орудував маньяк. Під'їзди досі нагадує про страшні події. Плями крові на стінах і на підлозі жахають. 3 дні тому до квартири номер 57 прийшов у гості 29-річний чоловік. А хто к ним прийшов? Не знаю, хто к ним прийшов, це прийшов племянник. Тоді навіть уявити ніхто не міг, що молодик застрелить 51-річну хазяйку, її 68-річного чоловіка та 40-річного сина, свого двоюрідного брата. Потім гість розчленує тіла своїх родичів. Він проскладає їх у банки, кастрюлі та відра. А деякі навіть готуватиме, варитиме і смажитиме. Сусіди навіть не здогадувались, від чого той запах смаженого, який шириться під'їздом. Прийшла жінка, що пропали, друзі. Така трагедія. Разве може ходити тут? Потім вечором вже від поліції. Поліції ніхто не відчинив, тож копи викликали представників ЖЕКу та взялися виламувати двері. Тоді 20-річний маньяк застрелився. У цей час пролунав постріл. Коли правоохоронці потрапили до квартири, виявили рештки кількох людей та чоловіка з вогнепальним пораненням голови, якого відразу передали медикам. Поранений помер в кареті швидкої, його не змогли врятувати. Чому у квартирі на 5-му поверсі сталося таке жахіття? Сусіди не чули жодних криків, родина була надзвичайно тиха. Тому й раніше їх могли не бачити кілька днів. Зараз вони на пенсії були вже. Син, я теж не знаю, де працював, але в нього теж вища освіта і він такий домашній. Загиблі жили дуже скромно. Господарі Людмила і Микола, обидва пенсіонери, їздили на Славуті. Їхній син Олександр постійно жив разом із ними. Уся квартира буквально завалена книгами та дисками з відеоіграми. Своїм трудом зароблене, так не сильно такі статки вже, щоб дуже, не бідували, звичайно. Що ж принесло таке шокуюче лихо в тиху сім'ю? Цю згадку зараз намагатимуться розгадати слідчі. Мешканці будинку тим часом сумують за своїми сусідами. Це мій товариш, однокласник. Ну так розкажіть, який він був. Це була прекрасна сім'я, більше нічого не скажу.